Голова Бучанської районної ради Андрій Нагребельний заявив, що нині у депутатському колективі панує родинна атмосфера. За його словами, головним завданням ради є робота в інтересах територіальних громад, а тому політичним чварам на сесії не місце. Нагребельний відмітив, що робота була продуктивною, а тому її результатами задоволений. Нарешті з'явилася адміністрація, вона сформована вже. І адміністрація сьогодні після прийняття нами рішень може виконувати в повному обсязі свої функції. Одним з головних досягнень сесії стало розширення повноважень Бучанської районної адміністрації. Її очільник Микола Ляшенко відмітив, що тепер його команда зможе працювати значно ефективніше. Сьогодні у нас розв'язані руки більш повноцінно працювати, і в межах тих делегованих повноважень ми зможемо виконувати свої функції в повному обсязі, передбачені законом України про місцеві державні адміністрації. Ляшенко обіймає посаду голови новоствореної Бучанської адміністрації з 30 березня цього року. Він каже, перші тижні його роботи в якості керівника виявилися досить ефективними. Саме головне, ми в рамках реорганізації райдержадміністрації запустили структурні підрозділи, дали життя Бучанській новоствореній райдержадміністрації. Між тим прийняли активну участь і у підписанні важливого договору для Бучанського району по будівництву майбутньої дороги 16,5 кілометрів, де були підписантами турецька фірма і Київська обласна державна адміністрація. Також на сесії обговорювали питання власності господарського майна, зокрема визначення його долі на користь тергромад або райради. Зокрема, місцева депутатка Ольга Целюрик підняла питання скасування рішення передачі Київського міського бюро технічної інвентаризації Софіївсько-Борщагівській сільській раді через некоректність такого рішення. Результатами сесії політикиня задоволена. В цілому я задоволена, враховуючи те, що депутати підтримали всі питання, які були включені до порядку денного, і було прийнято конструктивне, злагоджене рішення. Голова Бучанської районної ради Андрій Нагребельний додав, що обговорення питань власності господарського майна продовжать на наступних сесіях. Дмитро Тетюха, Руслан Оніченко. Новини «Правда тут».